Поспішай, крайні пташки, білі пелюстки – так називають передчасно народжених діток. Всі вони кохані та довгоочікувані, але в ту ж мить надто слабкі. В усьому світі 17 листопада відзначається Міжнародний день недоношених дітей. Дата – привід згадати про проблему передчасних пологів та досягнення сучасної медицини, що дозволяють виходжувати найменших пацієнтів вагою від пів кілограма. Більше про те, який шлях проходять поспішайки, перш ніж потрапити додому, та як медики борються за їхнє життя, Дар'я Пшенична розкаже. Він вже знає, що я прийшла до нього, ми з ним розмовляємо, що я його дуже сильно люблю, він ко мені глазки відкриває, все. Ну, він чувствує, що я вже возле нього стою. І так вони можуть увесь день. Мати щось нашіптує своєму синочку, зазираючи через прозорі стінки інкубатора, аби хоча б так поспілкуватися з рідною кровинкою. А дитя міцно спить, відчуваючи, що мама поруч. Пологи почалися передчасно на 3 місяці. Для родини Некрущець це було справжнім шоком. На світ з'явився хлопчик Макар, вага якого не перевищувала навіть кілограма. Ніхто цього не чекав. Ну, прийшлося смиритися. Що у нас з'явився такий маленький крошка. Маленький, ну нічого страшного. Виходимо, буде все добре. Да. Медики впевнені, якщо малюк народився, він повинен вижити. Їхня задача – допомогти йому в цьому. У перинатальному центрі дитячої обласної лікарні виживає більше 95% дітей, народжених з екстремально низькою вагою. А боротьба за їх життя розпочинається ще у пологовій залі. Недоношені діти всі потребують там первинної оцінки, якщо вони народжуються в критичному стані. Вони щонайменше вимагають введення препаратів спеціальних, це називається сурфактанти, які розкривають незрілі легені. Багато хто з них вимагає інтубації трахеї, переводу на штучну вентиляцію легень. Робота неонатологів потребує високого професіоналізму, адже ці діти настільки тендітні, що просто страшно доторкнутися до такої крохітки. У них відсутній імунітет, дуже ніжна шкіра і, найголовніше, не до кінця розвинені внутрішні органи. І від того, як саме за ним доглядають, і залежить його життя. Забезпечуємо належну дихальну підтримку, далі з перших годин належне вигодовування, як внутрівенне, так і ентеральне. І завдяки такому підбору і обладнання, і спеціалістів, і відділень ми щорічно поліпшуємо наші показники по виходжуванню. Те, що раніше здавалося фантастикою, сьогодні уже рутина. Тут у відділеннях інтенсивної терапії виходжують малюків менше 1000 грамів. Саме в грамах вимірюють лікарі та за кожен борються. Серед трубок і катетерів ледве можна розгледіти крихітні ніжки. Але навіть супертехнології не можуть замінити малечі маму. Медикаменти, апаратура – це все дуже добре, але якщо не буде уваги, заботи, уходу за такими крошечними дітьми, то хорошого результату ми не отримаємо. Тому, безусловно, ми дуже активно привлекаємо вихаживання маму, папу, вчимо їх, як це потрібно правильно робити, як кормити дитину через онко, як міняти памперс. Ознаки та ризики передчасних пологів не завжди можна вчасно розпізнати. Основними причинами стають інфекції, хронічні хвороби або ж багатоплідна вагітність. Саме така ситуація в родини Дарій. На 36-му тижні вагітності в Яни та Олександра народилося 3 діточок. Тяжелая беременность была, конечно, ну, тьфу-тьфу-тьфу, благодаря врачам выносили, выходили. Их не сразу ко мне положили, я их увидела только на видео, муж ходил, ну, ходил, видео снимал. 7. Это 7. 8. Да. 9. А от дивлячись на 4-річного Давида, не повіриш, через що він колись з батьками пройшов. Хлопчик з'явився на світ на 3 місяці раніше за термін та важив трохи більше кілограма. Це утричі менше, ніж дітки, які народжуються вчасно. Вот этот костюмчик мы в первый раз одели, когда уже малышу был месяц. Но весил он, конечно, в районе килограмма. Вот. Такие штанишки, такая кофточка уже, они размерами, не знаю, с ладошку. І все ще він, звісно, тонув в цій одежі. Перші 2 місяці життя Ділара з синочком провела у лікарні. Медики робили усе можливе, аби хлопчик вижив. Повернувшись додому, розпочалися нові випробування. Ретельний догляд за немовлям, постійні відвідування лікарень та нагляд спеціалістів. І вже зараз Давид нічим не відрізняється від однолітків. Зараз, звісно, вже немного проще. Зараз він вирос вже. Слава Богу, ускладнення у нас тільки на глазки залишилось. У нього не дуже хороше зріння. А так, він може... Ну, я ж говорю, смотришь на него, ничем не отличается от других малышей. То есть
стихи розказує, англійський учить, в садик ходить. Такі діти, говорять спеціалісти, від народження звикають боротися та перемагати. Через це ростуть та розвиваються не гірше за ровесників. Адже історія знає немало видатних особистостей, з'явившись на світ передчасно. І, можливо, в недалекому майбутньому серед таких геніїв, як Моцарт, Леонардо да Вінчі та Ейнштейн, буде ім'я одного з цих малюків, які так хочуть і так поспішають жити. Дар'я Пшенічна, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».